Дякую, доброго ранку. Починати вести наш блог. Я став у Гонконгі. Я спав як убитий, тому що я працював до другої ночі, а о 4-й ранку мені треба було відвертись в аеропорт. Зараз 5-та вечора, я зараз прийму на пароплан. Снідаю снікерсом, як завжди. Я тут буду довгий період, і тут якби круто, все прикольно. Погода тільки така незрозуміла, але завтра покажуть, що буде сонячно. І я сподіваюся, що тут буде круто. Мені треба купити пару шмоток. Я десь хожу, тут дуже багато людей, я переживаю за свій телефон, щоб його просто ніхто не звіснує селфі пак. О, H&M, до речі, я буду тут. О, це я в H&M пішов купляти шмотки. І так, продовжується вечір. Я закупився в одному магазині всього-навсього на $1000. На 1000 гонконгських доларів, це набагато менше, ніж ви подумали. От, і йду кудись їсти. Зараз ви будете Анна, і ще ну що, привіт. Четверта дня чи третя, я не знаю. Я нарешті вийшов зі своєї барлоги. Я йду, блін, угадайте куди, в Макдональдс, жерти хочеться. Не пройшло пару хвилин, як я вже в Макдональдсі, я жру всяку херню. Таким, смачного. Отель Гранд Хаят. Не можу передати вам картинки. От. Як сказати? Моя повірка, я гонконг зі ще досі. Це місто ніколи не спить. Кічка наступає, прокидається магія. От. Це все дуже гарно. Завжди ще один чорник пливе. Новий день, але я не вмитий, бо я просто вийшов взяти якусь хавку і піти в готель. Було написано, що дощ, але тут так сонячно і зараз 11 ранку, все на все, що не хочеться повертатись. Ну, в будь-якому випадку треба повернутися, привести себе до ладу і йти, напевно, гуляти, тому що це не діло просто тупо зависати в готелі. Добра традиція, в мене з'явилася від того, як я виїхав з України, в мене з'явилася традиція купувати хороші парфуми. І тільки що теж якусь шнягу купив, мені дуже сподобалося. От, а тепер я йду в якийсь парк. Я не розумію, в чому прикол, але вони всі так тащаться. А ну скажіть, будь ласка, де тут 5 лютого на календарі? Дурдом. Ходиш у магазинах, тобі кажуть, з Новим роком. Ну-ну. Я засів у парку, тепер в мене буде чудовий час. Привіт тільки що, свій новий парфум. Я чесно перше бачу цей бренд. Ну, типа він відомий. І що, я буду тут дивитися в парку зараз фільм і їсти виноград. Казала мама, сходи погуляй на море. Трошки гуляю. А знаєте, котра година? Це другої ночі. Може, опоробиш. 8 ранку, хтось ще не спав. Я розумію, що мені треба для мого блогу зняти ще відео. Це чудовий світанок і прекрасний ранок, і чудова ніч. Привіт, я приїхав до Великого Буди, і тут дуже смішно, тому що перший, хто мене тут зустрів, це корова. Чуть мене не тріснула по пиці. How, let's smile together. Let's smile together. Я тут фільм, he doesn't get it. Боже, я ще нічого не бачив, але це вже багато чого цікаво. Я насправді ще далеко йти до цього Буди, я тільки зайшов у цей парк, але це настільки кумедно, тому що я думав, що це тільки дві корівки. А оказується, тут корова на кожному кроці. Давай посміхнись, корівко, тільки не подни мене, будь ласка. Посміхнися. Привіт. Я піднімаюся до Великого Буди. Найбільша споруда з бронзи у всьому світі. От, ще трішки, і я буду майже біля нього. Нарешті я вже біля Будди.
нього на грудях символ нацистський, то той, що асоціюється в нас з Гітлером і так далі. І це виходить символ Буди. Це дуже, дуже спокійне місце тут. Хотілося б пожити трішки навіть. Навіть переночувати було. Вже гарні краєвиди, бо це навіть вище виходить, ніж під Вікторія. Я не знаю, що це... Почитаю. Ага, це вегетаріанські страви. Які шняшки, ще шняшки, ще шняшки. Ну, на смак це драгліяк, слизьке, ну, як плавлений сир. І все з одного і того самого зроблено, тільки під різними виглядами. Їде вже півгодини в автобусі. Це просто поки я піднімався нагору, то я спав. А зараз я спускаюсь, і мене так нудить. Блін, наче в літаку, ну в літаку ти спокійно це переживаєш. Така адаптація жахлива. Доброго ранку всім. Я зараз в такому глибокому шоці. Я просто зараз дуже зрозумів, що я дуже скучив за українською кухнею. Взагалі не те, що за українською кухнею, а за нормальною їжею, тому що китайська їжа просто, ну блін, це просто жахіття якесь. Але воно ситне, жирне, ну дуже некорисне. Хоч за салатами, за супами, з 2 місяці супів не їв жодного. Я просто проходив повз, побачив китайський заклад, побачив картинку цієї страви, ну зазвичай вона недорога, тому що там, ну, тільки яйця і помідори, тобто нічого такого дорогого. І я фонарів, вона сказала, це коштуватиме $55. Я перехотів їсти. Я знаю, що мене може врятувати. Привіт! Почався так несподіванка. Зустрів готель, в якому я жив минулого разу. Я не знав просто, що йдемо сюди. Кон – це місце покупок, закупок і всього такого. Цікаво, чи вийду я звідси знову без нічого? Пройшло рівно 3 години, як я зайшов у Зару. Я не знав, що я буду там 3 години. Я купив собі туфлі, я купив собі круті макаси, я купив собі фонарений піджак, я купив собі сорочку одну, сорочку другу, мантію, футболку. Я думав, таке тільки в кіно буває. Подивіться, вона йому чистить взуття. Він прийшов, цар, нагнув, поставив ногу, скрутив руки, ніби він такий цар-багач. А вона йому меж глянцує. Я в шоці. Я вийшов погуляти, я гуляв, не знаю, дві години гуляв. Це для ідентифікації, що типу з України. Але поки я гуляв, я зрозумів, що бляха, як же ж це холодно, у шортах. Я спік гонконгського метро. Не то, що в нас. Йшов 10-й день у Гонконг. Мені вже це... Так. Просто так якось вже... Цікаво. Ми не помилились, я йду в Макдональдс. Домився від Гонконгу. Чого там буде веселіше в Китаї знову? Я цим плюю. Це реально про мене. Про історію. Я мав летіти взагалі вчора в Китаї, з міжнародного аеропорту Гонконгу. Дещо пішло не так, як вгадалося, і я буду переходити в кордон. Буду їхати внутрішнім рейсом з Китаю. Цікаво перетинати кордон, я вам скажу. Вийшов з Гонконгу і йду пішки в Китай. Я просто не знаю, де і що, і перший раз, чи сам. Спускаюся в метро, щоб їхати в аеропорт. Тому що дуже довго не міг знайти, хотів куди зняти. Привіт, Китай. А Шенчжень північніше, ніж Гонконг. Тут 26 градусів тепла і тут паскудно жарко. А в Гонконгу було плюс 15. Коротше, їду на автобус до аеропорту. Я в шоці, блін, цей аеропорт просто громадний. Я не знаю нікуди, куди йти. Треба запитати. Бо запитав дядька, куди мені йти? Він каже, sorry, my English is poor. Блін, тут Китай. Чого я не люблю Китай? Тому що всі не шарять англійською. Зараз буду шукати. Ось мій рейс, де він тут? Тензі. Блін, це настільки здоровий аеропорт, я не думаю, що це таке велике все, блін. Ну добре, хоч я знайшов куди йти, але мені поки йти, мені здається, годину йтиму до реєстрації. Отльота 2 часа, реєстрація пройшла. Це такі хіхотні, ніхто англійської не знає, це так смішно насправді. Ну, тому що, як в аеропорту навіть мене не знає ніхто англійської, це просто хохма.
мені здається, що про шлях додому я розказую більше, ніж тоді, коли я був в Гонконзі. Трішки я був зайнятий не до цього, в мене були справи деякі. Тепер я в аеропорту і це новий аеропорт знову для мене. Всі аеропорти, мені здається, в Китаї, в Гонконгу, всюди вони здоровецькі, тому що тут ти можеш ходити і ями не знайти те, що ти хочеш знайти. Але я бачу Макдональдс! Китай мене дивував ще з самого початку, як тільки я приїхав. Ну я просто дивувався, коли 40 хвилин чекати машину, вказати точну адресу, вказати вихід з аеропорту, вказати термінал. А воно не розуміє, бляха, 40 хвилин куди їхати, я не війською, ні бум-бум. То що ж йому сказати, блін? Мудак. От, ну нічого, викликав інше таксі, приїхав, я вже вдома. Ну не вдома, я в клубі. А я пішов до сіти. Зараз побачимо, як мене зустрічають. Готуємося. Як мене зустрічають.